свято олімпійського прапора з нагоди відкриття перших європейських ігор відбулось у Миколаєві. У церемонії брали участь відомі спортсмени нашої області, представники влади, учні спортивних шкіл. 12 червня вся олімпійська спільнота спостерігатиме за урочистим відкриттям у місті Баку спортивного мегафоруму перших європейських ігор. Понад 6 тисяч атлетів розіграють 250 комплектів нагород. Відбудуться 328 змагань з 19 видів спорту. Миколаївщину на цих змаганнях представлятимуть 10 спортсменів. Біля Миколаївського міськвиконкому зібрались усі, для кого спорт став частиною життя і хто буде щиро вболівати за нашу команду. Пишаємося тими 10 спортсменами, які прийматимуть участь в перших європейських спортивних змаганнях в Баку. Ми щиро бажаємо перемоги, ми в цьому впевнені. Честь підняти державний прапор України та прапор Національного олімпійського комітету України була надана відомим миколаївським спортсменам, які брали участь в Олімпійських іграх різних років. Це і Марія Ралчева, Інга Бабакова та Олег Машкін. Юні миколаївські спортсмени, гімнасти та танцюристи показали всім присутнім свою майстерність. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, ТНМ.